Сьома в Україні. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. 8 ворожих обстрілів зафіксували минулої доби на Донбасі. Гатили бойовики із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під вогонь окупантів потрапили позиції наших захисників біля Жолобка, Новотошківського, Луганського, Пісків та Новомихайлівки. Під час обстрілу Кам'янки постраждав і житловий сектор. Там почалася пожежа в дачному містечку Акація. Вщент знищено двоповерховий будинок. На опорних позиціях українських військових напередодні побувала наша знімальна група. Репортаж Ігоря Левенка далі. Це ж вони накривали. Скоріше всього, міни. Мінометний обстріл. Луганщина – передові позиції українського війська. Північний край неспокійної світлодарської дуги. По степу розлітаються звуки канонади. Жодного дня без ворожих обстрілів. Буває, що російські найманці стріляють менше, втім. Цілковитої тиші тут солдати не пам'ятають. Було десь і в середині дня, я навіть не знаю по времені. Десь я скажу, що в час дня було, з часу до двох, до трьох, блін. Обстріли були то там були обстріли. Ну, в основному, як? Вони починають, нерви іспитують, поки не отримують відповідь, тоді тишина. Я не знаю, чого вони стріляють, але стріляють. От нефіг діють, мабуть. Хлопці кажуть, вогонь у бік українських позицій бойовики відкривають без причин, тож прилетіти може будь-якої миті. Мені родственники дзвонять, кажуть, що по телевізору везде показують, що українська армія постійно веде обстріли. Я говорю, что наоборот, в то время, когда созваниваемся, ну, слышно, говорю, по нам-то летит, не мы стреляем. Цей хлопець родом з Луганщини. Військовий медик. Обличчя не показує через своїх родичів, які зараз на тимчасово окупованій території. А там за прихильність до України можна заплатити життям. Зараз місцевих там дуже мало залишилось, тому що приїжджі, русські, русська регулярна армія. Серед захисників України тут, в окопах, чимало вихідців з Донбасу. Як з підконтрольної території, так і з тимчасово окупованої. Багато вернулось людей, які за мною ще були в 17-му году. Іменно тих, хто хоче воювати. Дуже багато людей. І командири кажуть, це дуже вмотивовані бійці, які б'ються із загарбниками за свої оселі, за свою малу і велику батьківщину. Я живу в цій країні. Це мій дім, моя земля. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини. Телеканал «Інтер». Проєкт резолюції про захист прав людини в Криму в умовах російської окупації ухвалили в ООН. Його ініціювали представники 38 країн. Резолюція вимагає, щоб Росія припинила політику змін демографічної ситуації в Криму шляхом переміщення туди свого населення і примусового виселення. Документ також засуджує масові затримання активістів, зокрема представників громадянської ініціативи «Кримська солідарність». В ООН засуджують призов мешканців півострова до російських збройних сил та переслідування тих, хто від того ухиляється. Резолюція набуде чинності після того, як Генасамблея ООН ухвалить її в грудні. Останки 14 вояків УПА виявили на Рівненщині. Їх розстріляли у повоєнні роки і закопали в селі Іванчі за кілька метрів від адмінбудівлі Рафалівського кар'єру. Скелети були в ящиках по кілька тіл в одному. У них знайшли православний хрестик, дві обручки, гребінець та гудзики. Мешканці села розповідають, що у 80-х роках при спорудженні адмінбудівлі будівельники натрапили на могилу і повідомили у Рівне. Однак партійне керівництво наказало закатати це місце в асфальтом і не згадувати. Тепер вирішують, де перепоховати воїнів. Вогонь і вода в центрі Києва. Ще два тижні тому від пожежі тут довелося рятувати історичну будівлю. Полум'я охопило горішні поверхи, а вода, якою його гасили, завдала шкоди помешканням нижче. Тож уже півмісяця, як люди сподіваються на ремонт державним коштом, та поки що дарма. Чи дочекаються, намагалася з'ясувати Анастасія Старовойт. Все мокре, все тече, обої позлітали, повипадали. Вода прямо от зараз, зараз вже пройшло два тижні, паркет, бачите, ще мокрий. У такому стані Микола застав свою квартиру після пожежі, яка сталася два тижні тому. У ніч проти 1 листопада в середмісті столиці спалахнув багатоквартирний будинок. Майже вщент вигоріли дах і квартири на останньому поверсі, а от розташовані під ними аж до першого поверху залило водою. Пожежу гасили,
комунікації не виключили, служби не приїхали. Пожежні в другій годині поїхали, потім з цих аварійних труб, що там пошкоджились під час пожежі, вода лилася десь ще до години 10 ранку. Ви можете собі представити, скільки тут води налилося з центрального водопроводу. Воду люди вичерпали і взялися самотужки розбирати згарище. За два тижні, попри низку звернень у різні інстанції, допомогти так ніхто й не спромігся. Очевидно, що за період більше 10 днів можна було б вже розчистити цю кришу, продумати временное накрытие, продумать технологию, по которой будет восстанавливаться крыша в этом году, в следующем. Этой информации конкретной нет. Очень все расплывчато и, как обычно, ЖЕК, управляющие компании профессионально соскальзывают. Наразі з усіх благ цивілізації після пожежі – лише електрика. Мешканці, які лишилися без даху над головою, змушені жити в родичів або винаймати житло і паралельно самотужки відновлювати будівлю. Мы самостоятельно пригласили специализированную компанию по кровле, которая произвела уже обмеры, произвела обследование и будет давать предложения по восстановлению кровли. Скільки на це знадобиться часу і грошей, люди поки що не знають. Чи допоможе ЖЕК, теж невідомо. Нам із цим запитанням там порадили прийти у приймальний день. Ставка запрещена. Чекати чергових відписок люди не збираються, а за вкладені у ремонт кошти вимагатимуть компенсації через суд. Анастасія Старовойт, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. Щонайменше двоє підлітків загинули, ще четверо поранені внаслідок стрілянини у школі неподалік Лос-Анджелеса. Підозрюваний влаштував напад у день свого 16-річчя. За попередньою інформацією, він проніс пістолет до школи у своєму портфелі та почав стріляти по однокласниках. Після спробував коротити собі віку. Його доставили до шпиталю у тяжкому стані. Мотиви підлітка встановлює поліція. Надзвичайний стан запровадили у Венеції внаслідок наймасштабнішої повені за останні 50 років. Рішення ухвалили на засіданні уряду Італії. Також прем'єр-міністр країни Джузеппе Конте повідомив, що місту виділять фінансову допомогу у розмірі 20 мільйонів євро. Кошти підуть на ліквідацію наслідків негоди, жертвами якої вже стали двоє людей. Згодом уряд країни планує створити спеціальний комітет, який відповідатиме за будівництво у Венеції системи бар'єрів, які мають захистити місто від майбутніх повеней. Загрозу цунамі оголосили в Індонезії. Біля Молукських островів зафіксували підземні поштовхи магнітудою 7,1. Інформації про жертв та руйнування поки що немає, хоча землетрус добряче налякав острів'ян. У місті Манадо перелякані люди зібралися біля лікарні. У зоні загрози цунамі можуть опинитися сотні тисяч жителів. У Франції страйкують працівники державних лікарень. Вимагають збільшити фінансування і врятувати медзаклади від закриття. Наймасштабніша демонстрація відбулася в Парижі, де лікарі та медсестри мають більше навантаження, ніж у провінції, за ту саму зарплату. Молоді працівники переходять на роботу в приватні клініки, що створює додаткові проблеми для персоналу державних закладів. Страйк медиків підтримали всі профспілки. Дирекція лікарень звільняє персонал, щоб уникнути заборгованості. Але люди все одно хворіють, і про них треба дбати. Ми робимо все можливе, але ситуація погіршується. Лікарі звільняються, бо не хочуть виконувати свою роботу або як. Нестерпно бачити, як навчені тобою люди йдуть працювати деінде. Свято в бельгійському зоопарку міста Брюжлет. Тамтешнім панденятам дали імена. Дівчинку назвали Бао Мей, хлопчика – Бао Ді. Церемонію особисто відвідав посол Китаю в Бельгії. Пухнастим малятам уже 3 місяці. Обидва добре ростуть, активні і силкуються самотужки стояти. У середині грудня кудлати поповнення покажуть широкому загалу. Дівчинка вже добре тримається на ногах, але недовго. 2 секунди і плюхкається на землю. Коли панденята навчаться стояти, зможуть самі підходити до мами, щоб годуватися. Тоді ми й покажемо їх відвідувачам. Це буде дуже мило. Я бажаю вам легкого ранку сьогодні. Прокидаємося і завітайте до нас на 8-му. Ми підготуємо для вас свіжу порцію інформації.